Нардепи від Народного фронту намагаються блокувати роботу держпідприємства «Укргазвидобування». Про це заявив голова компанії Олег Прохоренко. За його словами, депутат Максим Поляков лобіює інтереси офшорної компанії «Мостон», яка ще торік виграла тендер на закупівлю обладнання. Прохоренко стверджує, що компанія своїх зобов'язань за контрактом не виконала, а відтак не отримала половину грошей. Зараз Поляков, як каже керівництво «Укргазвидобування», намагається зіпсувати репутацію держкомпанії. І його ж називають одним з організаторів пікетів під стінами підприємства. Прохоренко стверджує, серед тих, хто напередодні прийшов на мітинг, працівників «Укргазвидобування» не було. Крім того, за словами Прохоренка, участь в протистоянні бере інший депутат Народного фронту Євген Дейдей. Він вчора разом з самообороною Майдану висунув вимогу звільнити росіянина Андрія Токара з керівної посади «Укргазвидобування». Такий є депутат Поляков від Народного фронту, який ходить і влаштовує прес-конференції, брифінги, і він там розказує, що ми начебто ось такий добросовісний постачальник «Мостон», який ми намагалися ошукати. А факт в тому, що він намагався ошукати «Укргазвидобування», я не можу сказати, що це означає, що це позиція Народного фронту. Я сподіваюся, що, звичайно, ні. Тому що це було б, ну, взагалі неподобство якесь. Але ось факти, що за «Мостон» Поляков вже давно ходить, а Дейдей вчора засвітився на цій акції протесту. При службі Народного фронту позицію Максима Полякова не коментують. Кажуть, зараз не мають з ним зв'язку, а ось Євген Дейдей телефоном нам сказав, що виступає тільки за звільнення директора з питань матеріально-технічного забезпечення Андрія Токара, який раніше працював у Росії. Ми навіть не хотіли вмішуватися і не вмішувалися в роботу «Укргазвидобування». Ми всього лиш хочемо одного, щоб чоловік, який має вид на жительство в Російській Федерації, покинул нашу страну. Он работал в Роснефти до 2015 года. Тут он резко стал таким патриотом и вернулся в Украину. И сейчас, после этого, как он вернулся, резко стал вопрос о приватизации. То есть фактически мы отдаем наши недры агрессору, стране-агрессору, против которой мы воюем.